Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин у студії працює Владислава Стецюк. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Чи ефективно діє міська влада Рівного? Відповідь на це запитання досліджував Міжнародний республіканський інститут, який з 20 січня по 10 лютого провів муніципальне опитування, яке стосувалося різних сфер життя рівнян. Серед них – рівень послуг, доступності, корупції, безпеки міста та багато іншого. Як отримані дані будуть використовувати міські чиновники та як на життя міста впливають активісти? Про це дивіться далі у сюжеті. Наскільки продуктивно працюють органи місцевого самоврядування? Це питання нещодавно вирішили дослідити у Рівному. Подібні соціологічні дослідження є дуже важливими для міської влади, запевняє заступник міського голови Віталій Герман. Адже через думки жителів Рівного стає зрозуміло, де влада спрацювала ефективно та яким сферам життя варто приділяти більше уваги. Для виконавчих органів міської ради така робота буде, скажімо так, продуктивною і корисною, тому що рейтинг – це як поміряти температуру і зрозуміти, де є якісь слабкі місця. Що такі дослідження є ефективними, говорить і секретар Рівнеради Сергій Паладійчук. Отримані дані міські чиновники не просто візьмуть до уваги, а й будуть акцентувати увагу на цих питаннях, які турбують рівнян, зауважив Сергій Паладійчук. Якщо говорити про результати досліджень, то деякі результати абсолютно співпадають з нашими власними відчуттями і розуміннями тенденцій і особливості розвитку міського простору, міської влади, а деякі для нас були дещо таким відкриттям, тобто в деяких моментах ми були дещо здивовані, тому безумовно, що в даному випадку будемо розуміти, чи ми десь, можливо, недорозуміли, недовідчували ту чи іншу ситуацію. Допомагають соцдослідження і активістам, які представляють різноманітні організації. Це нам, як громадській організації, дає можливість, по-перше, теж зрозуміти, яких заходів прагне не тільки молодь, а й інші активні громадяни міста. Як ми вдало чи невдало запроваджуємо і реалізовуємо ці заходи. А Андрій Токарський, який представляє громадянську мережу «Опора», задоволений, що рівняни почали більше долучатися до різноманітних процесів, що відбуваються у нашому місті. Серед таких є, зокрема, громадський бюджет. Потрібно налагоджувати системну роботу між мешканцями та міською радою, впроваджувати інструменти, які допоможуть системно працювати не лише в громадському бюджеті, але й в інших питаннях, які є не менш важливими для мешканців Рівного. І тому одним з таких інструментів, про які ми зараз вже говорили, над яким вже працювали і розробили положення, це є публічні консультації. Цьогорічні результати соціологічних досліджень Міжнародного республіканського центру будуть оприлюднені після 25 травня. Тоді й можна буде побачити, які сфери життя у Рівному розвиваються добре, а над якими ще варто попрацювати. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський. Випуск новин. Звіт за минулий рік начальника служби автомобільних доріг Рівненщини Петра Удовиченка розкритикували. Депутатів облради та активістів не влаштовує стан доріг області. Останні до сесійної зали прийшли з прапорами та плакатами. Більше розкаже Катерина Сірок. У Рівненській обласній раді із звітом щодо виконання програми розвитку дорожнього господарства Рівненської області за 2017 рік виступив начальник служби автомобільних доріг області Петро Удовиченко. У 2017 році службою автомобільних доріг Рівненської області витратили на поточний середній ремонт склади 358,3 мільйона гривень, з яких 141 мільйон бюджетні кошти. Роботи були розпочаті на 22 об'єктах загальною протяжністю 89,9 кілометрів. На час закінчення сезону ремонтні роботи виконані на 65 кілометрах доріг, з яких 33,6 за митні кошти і 31,4 державний бюджет. Не дивлячись на звіт начальника автомобільних доріг, незадоволені депутати висловлювали свої зауваження та скарги про жахливий стан доріг та невиконання робіт у Рівненській області. Обласні обранці разом з активістами виступ начальника служби автомобільних доріг сприйняли скептично. Де дороги? Ми послухали звіт, де дороги? Так. Ви стоїте, ви знаєте, у мене таке враження склалося, так? Ви поговоріть, а я собі послухаю. До мене є пропозиція приймати рішення. Хороший рух транспорту і жителів Рівненщини по дорогам, треба всім купити гелікоптери.
А друге, ви зверніть увагу, шановні депутати, був запит. Вони навіть не кажуть, які асфальтні заводи вони використовують, яка в них є техніка. І в мене складається таке враження, що тендер не може виграти організація, яка не має техніки належної, що в неї немає належної техніки. Друге, що в них немає заводів, які випускають асфальтне покриття. І третє, це з відповіді їхній слідчі, яку вони написали письмово, як треба я знайду, що якість перевіряється тільки по шаровості. Після емоційної критики та виступу самого Петра Удовиченка депутати поставили на голосування звернення до уряду щодо очільника шляховиків. Я утримався, тому що це не моя компетенція. Є керівники, хай вони думають, я не проголосував за програму, бо вони теж претензій багато є, я не за неї проголосував. Є результати голосування, я думаю, що «Укравтодор» буде дивитися все-таки звернення на результат голосування обласної ради, і тоді хай прийме рішення, чи не звільняти. Але я вам ще скажу, хлопці, нема грошей, що ми тут не говорили. Проте більшість депутатів таке звернення не підтримали. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин. Генетичне захворювання – муковісцидоз. Це хвороба, що вражає дихальні органи та систему травлення і потребує дороговартісного лікування впродовж усього життя. Тому фінансування лікування цієї хвороби є дуже важливим. В Рівненській облраді на сесії депутати розглядали звернення щодо фінансування на державному рівні. Раніше державні кошти відправлялись до аптек, де хворі могли безкоштовно отримати потрібні ліки. На даний момент – виділення коштів недостатньо, і надходять вони переважно із місцевого бюджету та програми «Діти Рівненщини». Тому лікування нестабільне, а це неможливе для таких хворих. Батьки-самотужки змушені шукати кошти, аби повністю оплачувати лікування. Проте, за словами очільника обласного управління охорони здоров'я, цьогоріч фінансування буде. Далі пряма мова. До 2020 року все-таки буде передбачено субвенційно фінансування цієї групи захворювань. Яким чином і який механізм, кінцево нема. Ми можемо просто, якщо дозволяє бюджет області в Діти Рівненщині, збільшити суму. Ми не можемо це збільшити адресно ні в якому разі, але просто збільшити суму. На сьогоднішній день поки буде перехідне через субвенцію. Я думаю, так відверто, якщо дивлячись в очі всім, що буде воно на тому самому рівні, яке було, а ми вже будемо дофінансовувати. Світове кафе. Саме під такою назвою відбулась зустріч активної молоді, студентів, випускників шкіл з експертами Рівненського центру розвитку місцевого самоврядування та головами ОТГ. Такий захід приурочили до Дня Європи в Україні, тому й говорили про європейський вибір молоді та перспективи Європи на теренах України. Більше розповість Павло Невисенко. Першочергова мета зустрічі – це почути думки активної молоді стосовно того, чи можливо зробити в Україні такий же високий рівень життя, як в Європі, кажуть організатори. Звичайно, хочемо почути саму молодь, що вона хоче, куди вона прагне. Хочемо їй запропонувати реалізовувати себе саме тут. Директор Рівненського центру розвитку місцевого самоврядування Руслан Сивий переконаний, що напрямок роботи з молоддю – це правильний вектор розвитку української держави. Він зауважує, нам потрібно не будувати в Україні Європу, а будувати краще життя. Я думаю, що такий напрямок от роботи з молоддю, знаходження себе в Україні, створюючи таке інтелігентне середовище в нас, а не лише використовуючи робочі професії для заробітку в Європі, я думаю, що таким шляхом ми повинні йти. Студентка Оксана Дровецька навчається в Рівненському НУВГП. Водночас дівчина працює рекрутером. В цій сфері бачить перспективу, а з подібних зустрічей бере для себе багато цікавого. Європа дає хороші можливості для навчання, для здобуття досвіду і дійсно принесення європейських стандартів на українські реалії, а також для можливості розвитку бізнесу. Тому що, наприклад, в Україні здебільшого в основному залишається пошук клієнтів і споживачів. Якщо в Європі це стандарти сервісу, які допомагають не лише розвивати бізнес, а підтримувати дійсно таку велику клієнтську базу і лише її примножувати. В рамках програми децентралізації намагаються розвиватися за євростандартами Рівненські об'єднані територіальні громади. Голова Клесівської ОТГ Василь Гринник стверджує, наразі громади шукають кваліфіковані кадри, адже молодь масово виїжджає за кордон. Основним завданням вважає переконати молодих людей у тому, що в Україні також можна добре заробляти.
Задаючи питання тим, які працювали, а ви не хочете створити, де ви працювали? На клубніки. Ви не хочете створити оцей невеликий от бізнес для себе? І попрацюйте тих самих 16 чи 18 годин. Ви повірте мені, що є приклад і на других громадах, і на тих людях, які створивши цей бізнес, чи в ті малину, чи ті, ну що там не було, заробляється більше. Організатори світового кафе впевнені, молодь буде активно не лише переймати світові та європейські цінності за кордоном, але й впроваджуватиме їх в українських реаліях. Павло Невесенко, випуск новин. Традиційний Володень відзначили у Рівному. В Україні такий захід проводиться з 2008 року. Цьогоріч проїхатись містом зібралось понад 300 учасників. Вік любителів поїздити на велобайках найрізноманітніший. Від малих дітей до людей похилого віку. Далі пряма мова. Це переважно проїжджають люди, які постійно катаються, це проїжджають люди, які прищеплюють культуру. Використання велосипеда своїх дітей – це люди, які хочуть, щоб була інфраструктура. Це найкращий був би варіант будівництва велодоріжок. Ось. Це люди, які дуже ініціативні і вони катаються в своє задоволення, катаються постійно. Це саме на Велодень збираються ці активні люди. Що ж, це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе!